Ніна Квачук – секретар цеху на заводі, учасниця народного фольклорного ансамблю «Вербиченька». В ансамблі співає з 1997 року. Надія Сідлецька – пенсіонерка, учасниця народного фольклорного ансамблю «Вербиченька». В ансамблі співає з 1999 року. Вероніка Гаврилюк – провідний методист Миколаївського обласного центру народної творчості та колективно-освітньої роботи. Доброго ранку! Я дякую, що ви завітали. Такі гарнюні в нас, такі позитивні. Я хочу привітати вас, тому що сьогодні день ваших свят. Да? Безумовно, це день музики. Ви безпосередньо причетні до цього, день людей похилого віку. Але ви настільки активні, що можете дати фору будь-яким молодим. І доброго ранку, так, дякую вам, що завітали. Ну що, з чого розпочнемо? Привітання ви мої прийняли. Я знаю, що в п'ятницю у вас був масштабний концерт. Ви до нього ретельно готувалися, тепер вже з першими емоціями можете нам розказати, як же ж у вас це відбувалося. Вам слово, доброго ранку. Хто з вас доброго розпочне? Я, напевно, розпочну, розповім трішки про свято. В п'ятницю, так, у нас відбулося обласне свято, яке має назву «Пісні наших батьків». Воно проходить не вперше. З 2000 року Миколаївським обласним центром народної творчості за підтримки Управління культури, національності та релігії Миколаївської обласної державної адміністрації проводиться це свято. З минулого року воно проводиться щорічно на базі Національного університету імені Петра Могили, тобто вже вдруге ми проводили його там. Надзвичайно велика кількість аматорських колективів з усієї нашої Миколаївської області щоразу приймають участь. Це проводиться як огляд, але так, як у нас приймають участь у цьому святі ансамблі, хори та інші колективи більш такого поважного віку, тому ми робимо це як загальне свято. Кожен так колектив у нас був нагороджений ось такими грамотами від так, Миколаївського, її в руках, це були такі від грамоти, Миколаївського так обласного центру народної творчості та управління культури. Кожен колектив також, окрім грамот, був нагороджений цінними подарунками. Ми відзначили кожного, хто до нас завітав. В п'ятницю до нас завітав 21 колектив з усієї Миколаївщини, так, і з різних регіонів, тобто з 9 об'єднаних територіальних громад, з 7 районів та 3 міст. Ми охопили надзвичайно велику аудиторію, у нас були і хори, були з Баштанського району, а також з міста Первомайська. Так. Також були і малі вокальні форми, це тріо «Калиновий цвіт» з Березниговацького району, вокальні ансамблі. Масштабне було масштабно свято, і різнобарвне. Ми охопили усіх, кого тільки можливо. Також був гумор, виступав наш переможець всеукраїнського фестивалю, який проводиться нашим обласним центром народної творчості. Це Микола Каганюк з Кривоозерського району. Окрім, якщо я вже казала, так, і вокально, і гумор, і все-все-все, що для наших ветеранів так було надзвичайно цікаво переглядати цей концерт. Вони, я вважаю, що отримали максимальну кількість позитивних емоцій від перегляду. Так, ну ми теж будемо зараз отримати емоції. Я хочу звернутися до вас. Да? От ви в ансамблі «Вербиченька» вже доволі довгий час. Розкажіть про свою активну діяльність. Тому що я знаю, що ви працюєте ще. От так, як ви це поєднуєте? І, тобто, розкажіть про себе, свою історію. Да? Ну, як «Вербиченька», цей колектив був сформований в 86-му році на базі господарчого цеху нашого підприємства. Тоді він називався завод імені 61-го комунару. От. Там одні жіночки, хлопців немає. У нас хлопець один баяніст, беззмінний, Сергій Беззуглий. От. Репетиції проходили 2 рази в неділю на робочих місцях. От. Потім почали приймати, ну, спочатку так, по заводу, там, на гітплощадках, в парку перемоги. В межах, так? Да. В цеху, на площадках у нас є дуже гарна площадь торжеств, як ми кажемо. От, і це, на всякі свята, на 8 березня, колядки потім почалися. Взагалі, дуже було цікаво, а був такий керівник Сергій Васильович Клименко, він покійний, він так приходив, раз, два, три, чотири. Де та? В оранжереї. Бігом. Бігом. Зараз будеш співати. І дуже це. Ну, звичайно, там пошили нам костюми, кілька
видів. Це ось з останніх, це вже у 2002 році були пошиті такі костюми. От ми приймаємо участь у всіх міських заходах. Ми, тому що ми, знаєте, ми тут, ми місцеві. Угу. Кликнув, вже поки з Матвіївки хто приїде, а ми вже тут. І в художніх цих виставочних залах, і в музеї Верещагіна, ну скрізь, на площадках міста, в Каштановому сквері, скрізь і їздимо. Тобто куди... ви то й гастролюєте, да? Будете таку активне гастрольне життя, да. Да? Де вас можуть почути, де вас можуть побачити? Скрізь. Ви знаєте, чудово. І Київ, і Ковель, і Луцьк, і Вінниця. Ми ось були останнім часом, троє суток, ми були на фольклорному святі Гната Танцюри. В Вінницькій uh-huh. області, в самій Вінниці і в місті Гайсен. То ви знаєте, став замміністра культури, він каже, а з якого ви району Миколаївської області? Я кажу, ми з города. Він каже, Боже, говорить, ви, каже, тільки подивіться, на асфальті, на металі у нас є такий перлин. Ви знаєте, це так було. Здорово, ну, вообще, це дуже-дуже-дуже. От. Ми виступаємо в нашому санаторії профілакторії «Інгул», на базі відпочинку «Чорноморка». Там хтось приїхав, побачив, запрошують нас на другі бази поспівати. Ну, так, то найголовніше, вас запрошують, вас люди хочуть чути, бачити. Яка кількість вас зараз в вашому колективі? Зараз нас 16 чоловік, а було 21. Ну, потужна кількість. І ви всім складом отак гастролюєте по Україні, правильно? Вони дуже активно приймають участь у всіх заходах, не тільки міських, а й обласних, які проводить наш обласний центр. Це наша перлинка нашої Миколаївщини, це фольклорний ансамбль Вербиченка, керівником якого є, як вже казали, Сергій Безуглий, та також Галина Петрівна Стрілецька, яка, до речі, є автором проєкту «Пісні наших батьків» і методистом нашого центру. Ну, все ж таки, розкажіть про своє життя, да? Як часто ви репетируєте? Як поєднати життя, да, таке повсякденне активне? Напевно ж є внуки, напевно є родини. От будьте зараз прикладом і натхненням для тих, хто зараз на вас дивиться. От як ви поєднуєте? Розкажіть. Ну, як, звичайно... Тільки треба любити пісню. Да, треба любити якщо пісню. Якщо любиш пісню, знайдеш час. Коли прийти... І залишаються і дачі, і залишаються якісь ще другі міроприємства, і біжиш на цю репетицію, і хромий, і кашляєш, а біжиш, тому що треба і костюми підтримуємо в гарному вигляді, угу. У нас дуже гарні костюми, дуже фартухи красиві. Ну, в общем, я ж кажу, що залишаєш все і біжиш на цю репетицію, і на ці концерти їдеш, і в Херсон, і в Чорнобаївку, і в Голу пристань, і на всякі там, і Івана Купала, на всякі традиційні такі. А колядки, то це вже немає. Ну, то це взагалі гарячий такий це момент. Вже все, так? Це вже колядки, вже не співаєш, той колектив почекає, вже треба в цих, бо цих там робота якось під угу. то все. Тож ходимо по цехах, ходимо до керівників, вітаємо. Трошки нам допомагає завод. Трошки допомагає, тому що зараз скрутне становище, але нічого. Пісня нас рятує, нам допоможе, надихає. До нас виливається, ви знаєте, до нас ось Надіжда Дмитрівна, вона прийшла, вона була в профілакторії відпочивала. Хай вона краще сама скаже, як вона попала в цю Вербиченьку. Давайте коротенько і потім заспіваємо, бо я не можу вас так відпустити, не почувши ось так поруч ваші чудові голоси. Ну, я була в санаторії профілакторії заводу 61-го комунара і познайомилася з жіночкою, яка співає в нашому ансамблі, Ніна Зізда. Дуже приємна жінка. Вона мені сказала, що зараз приїде наш колектив заводу 61-го комунара. Ми послухали цей колектив. Вона мені говорить, ну тоді приходь до мене в кімнату, ми зараз з тобою поспіваємо. Ну поспівали ми, вона каже, тоді я підеш в місті зі мною до Галини Петрівни, до Стрілецької, на наш... На репетицію. На репетицію. Разом, да. Так? І вона тебе послухає. Ну, і так воно і розпочалося. І так же ми вас слухаємо до сьогоднішнього дня. Добре. Заспівайте, будь ласка. У нас ще був такий випадок, секундочку, був такий випадок, ми співали в Каштановому сквері, до нас підійшли дві жіночки з Богданівки, і вони до нас їздили на репетицію.
Да. Супер. Отакі, отакі ви наші. Що нам сьогодні заспіваєте зранку, з понеділок? Хочемо заспівати про маму. Давайте про пісні. Маму. Про пісні наших так, батьків. Як зараз, так, про як... село, про родину. Будь ласка, ми слухаємо залітки. Попливе в чебрецях надвечір'я синім цвітом далеких надій. Защебече піснями подвір'я і озветься в душі молоді. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла, попід зорями пісня полине, променисто заграє в росі, і пригорне крилом чарівничим наше рідне село Чебреці. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, що від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла, і співає щаслива родина, йде високо зоря у поля, край вікна пламеніє калина, і цвіте чебрецями земля. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, що від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла. І земля чебрецями цвіла. Вживу, Вероніко, ну скажіть, що настільки енергетика, що просто мурашки ж по шкірі. Я вам щиро вдякую. От якби це був не ефір, я б не стрималася. Це люди, які люблять пісні, вони просто люблять це виконувати. Ну, ви бачили, з яким задоволенням вони співають. Кожна нота їм вдається. Да. Дякую. Це з дуже великим задоволенням. Дякую. На жаль, діти співають з нами. Діти, юнуки. Дякую вам, дякую, що завітали.